хроніка коронавірусу до вашої уваги. Про останні події, пов'язані з цією недугою, розповімо далі. Кількість летальних випадків від ковіду не зменшується. За інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на COVID-19 інфікувалися ще 16 427 людей. З них 628 дітей, а також 383 медпрацівника. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає 1 903 765 випадків. За попередню добу до лікарень потрапили майже 4,5 тисячі українців. При цьому цілковито одужали 11 148 людей. Померли від недуги за добу більше 400 пацієнтів. За минулі 24 години у Кривому Розі виявили 197 нових випадків інфікування коронавірусом. За інформацією від міського управління охорони здоров'я, 141 людина вже перебувала на стаціонарному лікуванні, ще 56 осіб лікуються амбулаторно. За добу не зафіксовано летальних випадків, натомість нових одужавших по місту за добу 123 людини. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 4949 пацієнтів. Більше тисячі отримують кисень, 100 людей у важкому стані, 12 в реанімації. До апаратів ШВЛ по місту підключено двоє хворих. У інфекційці з підтвердженим діагнозом COVID знаходиться 180 осіб. Ще 923 хворих отримують терапію у інших опорних медзакладах міста. На самоізоляції перебуває 643 людини із коронавірусом під амбулаторним наглядом лікарів, 3845 COVID-пацієнтів. Ситуація з коронавірусом у Франції залишається напруженою. Кількість заражених продовжує зростати. Число померлих від COVID-19 в країні вже сьогодні може перевищити позначку в 100 тисяч осіб. На цьому тлі уряд намагається надолужити темпи вакцинації. Напередодні влада повідомила про розподіл по всій країні 200 тисяч доз вакцини від коронавіруса виробництва американської компанії Johnson & Johnson, незважаючи на те, що 13 квітня було оголошено про припинення поставок препарату в Євросоюз в зв'язку з виявленням випадків виникнення тромбозу у щеплених пацієнтів. Але в уряді Франції стверджують, що вакцина безпечна. Ця вакцина була схвалена європейськими та французькими агентствами охорони здоров'я. Тому на даному етапі вона, очевидно, буде поширюватися і застосовуватися на таких же умовах, як і запланована сьогодні для вакцинації AstraZeneca, тобто для людей старше 55 років. Міжнародний валютний фонд прогнозує економіці Євросоюзу відновлення зростання, але пов'язує його з рядом умов, головна з яких – це прискорення вакцинації. Якщо ця умова буде виконана, економіка регіону може вирости на 4,5% вже до кінця цього року. Ми розраховуємо на те, що план мінімум по вакцинації буде виконаний. Ми бачили повільне розгортання цього процесу в Європі на початку року, але зараз він прискорився. Тому ми очікуємо, що план Європейської комісії буде виконано. Це дає нам підставу в даний момент бути впевненими в тому, що наш прогноз вірний. Але при тому залишається більш невизначена ситуація в зв'язку з третьою хвилею, яка вже настала і невідомо, скільки протримається. Ми не знаємо, що буде відбуватися з новими мутаціями. Ми не знаємо, скільки людей погодяться робити цю процедуру. Залишається багато неясностей. У Франції розпочав роботу перший пункт вакцинації, де можна отримати щеплення проти COVID-19, не виходячи з автомобіля. Це єдиний вакцидрайв діє у департаменті ЕРО на півдні країни. Ініціатором відкриття першого вакцидрайву стала місцева приватна клініка. Щеплення проводять за попереднім запрошенням особам, які на даному етапі кампанії вакцинації мають право пройти цю процедуру. На сьогодні у Франції отримали щеплення проти COVID-19 можуть люди старші за 55 років або ті, хто має хронічні захворювання. За планами організаторів, вакцидрайву може обслуговувати до 200 тисяч осіб на тиждень. Саме стільки він отримуватиме вакцин. Станом на 14 квітня у Франції вакциновано проти COVID-19 понад 11 мільйонів громадян. І на цьому все. Бережіть себе та близьких. Зустрінемось на першому міському.